Фахівці кафедри соціології факультету міжнародних відносин, політології та соціології Одеського національного університету імені Мечникова провели соціологічне опитування одеситів та з'ясували, що більшість містян характеризує події в країні як війну Росії проти України. Зокрема, такої думки дотримується 90,8% одеситів. А не згодні з цим твердженням лише 6,4% мешканців. 81% одеситів не вважають війну спецоперацією. Приблизно така ж кількість містян не згодна з тезою, що її ціллю є звільнення України від націоналістів. Також, за даними опитування, 90% мешканців вважає, що Одеса в будь-якому випадку – це частина України. Наразі дії президента України Володимира Зеленського підтримують 93,4% одеситів. Дані цього соцопитування свідчать, що Одеса, супереч твердженням російських пропагандистів, аж ніяк не рада російським військам. Одеса готова дати гідну відсіч агресорам, адже Одеса – це Україна. Люди дуже чітко впевнені в своїй позиції. Я сподіваюся, що ця інформація дійде і до російських військ, і для жителів Росії. Я впевнений, що Одеса готова зустріти ворога, якщо таке прийдеться. Я уверен, что город готов к своей защите. Одесса уверена, что город вооруженными силами Украины будет защищен.